За сестрою скорочено. Події відбуваються в українському селі Спасівці. Спасівчани жили тут, наче у фортеці. Вони були козацького роду, тому і розуміли, яка небезпека їм загрожує. Жителі села кожної ночі ставили вартових біля обох воріт села, щоб ворог не застав їх зненацька. Такий лад завів тут старий досвідчений козак, який прийшов сюди з першими поселенцями. Хоча старий Охрім уже давно помер, спасівчани і далі дотримувалися тих звичаїв, їм велося безпечно. У Спасівці жив славний козацький рід судаків. Вони славилися тим, що не було між ними жодного, хто би не побував на січі, між Низовим товариством. Рідня судаків складалася зі старого діда Андрія, його сина Степана, жінки Палашки, двох синів Петра і Павла та дочки Ганни. Звичайно, Петра вже тоді не було вдома, пішов на Запоріжжя. Другому синові Павлові було 15 років, а дочці Ганні 13. Далі розповідається про те, як зненацька в Спасівку вделися татари. На очах Павлуся вони вбили матір і діда, а батька і сестру взяли в ясер. Павлусеві вдалося втекти на викраденому татарському коні. Поранений і знесилений Павлусь упав із коня і зомлів. Свідком цієї картини став козак Семене Порадний він промив хлопцеві рану. Опритомнівши, Павлусь розповів про криваві події в Спасівці. Згодом прибула ватага козаків на чолі з Остапом Тріскою. Серед них був і Петро Судак, брат Павлуся. Брати зраділи несподіваної зустрічі. Коли всі лягли спочити, Семен непорадний, який зостався на сторожі, помітив татарина і узяв його в полон. Виявилось, татарин шукав у степу Павлуся, який, утікаючи зі Спасівки, прихопив не лише коня, а й червінці, що були сховані в сідлі. Пізніше до козаків приєдналася ще одна ватага побратимів на чолі із сотником Андрієм Недолею. Козаки, об'єднавшись, вирішують наздогнати татар і визволити з ясиру спасівчан. У Павлуся забилося серце, коли почув сотників наказ. Він сьогодні побачить те, про що від дідуся стільки наслухався, побачить, як козацтво стрінеться з татарами, тими страшними чортами, що цієї ночі так лютували в Спасівці. Його огорнув страх чи козаки дадуть раду тим чортам. Павло держав усім тілом, хоча на дворі була спека, і дивувався, що козакам болота все байдуже, начеб на празники йшли. До нього наблизився брат Петро. Ти, братику, уважай, аби де вкупу не попав. Держися сотника або діда Панаса, держи добре коня, пожди, я тобі стремена до ніг приладжу, поки що подержи мого коня. Петро осідлав татарського коня, на котрім Павлусь тікав, окоротив стремена і, поцілувавши брата, посадив на коня. Обом стали сльози в очах. Петро був відважний козак і не жалів себе. Тепер йому стало ніяково, коли подумав, що його можуть убити, і тоді Павлусь стане круглим сиротою на опіці чужих людей. Хлопцеві саме тепер треба опіки, а йому честь козацька не дозволяє остатися позаду та пильнувати брата. Петро ще раз погладив хлопця і хотів сідлати свого коня. Павлусь вийняв щось із кишені. Петре, братику, на тобі. Що це? Ще вчора мама бублики з медом пекла. Я заховав у кишені та з цими втік. На тобі, Петре, це мама пекла. Його лице скривилось, і він став хлипати. У Петра теж сльози з очей капнули. Він узяв бублика з руки брата і розділив на двоє. На, брате, разом з'їмо. Держачи так по половині бублика в руках, обидва брати обнялися і плакали, як малі діти. Павлось похилився з коня і повис на грудях старшого брата. Побачив це сотник недоля і під'їхав ближче. Він одразу зрозумів, у чому справа. Ти, Петре, останешся при мені між посильними козаками, хлопець теж. Тепер Петро аж зрадів, сталося як хотів. Тепер ніхто йому докаряти не буде, це наказ старшини. А поки що тріска зі своєю ватагою поїхав уперед, і з ними їхав непорадний і вів на мотузці татарина зі зв'язаними позаду руками. Татарин показував дорогу. Передні козаки оглядалися час від часу поза себе, а тоді задні козаки показували їм знаками, куди їхати. Ватага тріски вже далеко відійшла. Коли недоля рушив зі своїми, тріски вже не було видно, недоля йшов слідом за ними. Він їхав попереду на своїм буланням. Біля нього їхали дід пана з бандурою Петро і Павлусь. Не говорили нічого був полудень, сонце страшенно пекло, і коні, і люди попріли від спеки, земля гуділа глухо від кінського ступання, коні обганялися довгими хвостами та головами від мух, що роєм літали над ними. Передні козаки потрапили на високу могилу, ось уже і Самара недалеко. Один із них зліг із коня і дав його держати товаришеві. Це був татарський дозорець. Він лежав на розстеленому кожусі спиною вгору, оперши голову на схрещені руки. Він, очевидно, заснув на спеці, не спавши цілу ніч. Козак підліз ще вище, запираючи в собі дух. Татарин хропів, козак уперся ногою в землю і витягнув ножа. Татарин і не застогнав. Козак підняв шапку татарина, надів на свою голову і став обережно підніматися та розглядатися навкруги. Перед ним лежав татарський кіш, коні лежали в траві, за ним стояли рядом козацькі вози. До возів із другого боку були поприпинені воли, що лежали в траві. А далі стояли татарські гарби поміж татарами. За шатрами пливла ріка Самара. Козак рахував оком шатра. Після цього міг обміркувати, скільки могло бути татар, бо їх не було видно. Усе поховалося в холодку під шатрами, навкруги панувала тишина. Козак знав, що коли б тепер скочити в татарський кіш, ні один не втік би живцем. Та поки сунувся з могили, щоби під'їхати до своїх, він побачив, як із шатра вийшло двоє татар, і, розмовляючи, щось показували на могилу, де сидів козак. Вони стали туди прямувати. Козак зміркував, що треба вбитого татарина сховати. Козаки завернули коней і погнали вихором до своїх. Козак, який зарізав татарина, розповів трісті усе, що трапилося. Біжи, шаниську, до сотника і розкажи, що знаєш. Розвивайся, скомандував Тріска. Списи готов. Козаки стали лавою, познімали списи з рімінців і постовбурчили поперед себе. З богом уперед. Козаки рушили спочатку кроком, а відтак підбігцем. Татарин прибіг у кіш, засвистав на тривогу. У коші заворушились, мов у мурашнику. Молодий Мустафа Ага, вже сидів на своєму коні і командував. Татари кинулися до коней, миттю осідлали їх і виступили перед кіш, розмістившися за татарським звичаєм півмісяцем. Вони постановили лише оборонятися, нападати вони хотіли і не могли. Не знаючи, яка в козаків сила, Мустафа наказав запрягати коней, звивати шатра та готуватися у похід. Коли тріска наблизився, застав татар готових до бою, яких середина стояла, не рухаючись, оба крила почали звертати кругом, щоби так перетяти козакам дорогу назад. Це зміркував тріска відразу. Він підвів шаблю вгору. І скомандував завертай. Тепер з усіх боків засвистали на татарській стороні бойові свістілки, і татари з пекельним криком Алах Аллах кинулися навздогін за козаками. Татарські коні, витягнувши шию, мов гуси в польоті, з роздутими широко ніздрями гналися так, що животами мало не доставали землі. На них сиділи поганці в сторчатих шапках та вивернутих кожуках, похилившись уперед. У кожного блищала в руках шабля. Вони почали козаків доганяти. Віддаль між ними щораз меншала, а тут недолі і й не видно. Позаду ватаги їхав тріска. Нараз тріска завернув півколом коня і став проти татар. Під час погоні татари замішалися трохи, деякі їхні коні висунулися трохи наперед. Тріска першому стрічному татаринові відрубав голову. Біля тріски збиралася купа татар, щораз більша. він рубав на обидва боки, устиляючи землю навкруги себе трупами. Частина татар зупинилася. Утікаючи, козаки зміркували, що щось сталося. Один оглянувся і крикнув. Пробі, хлопці, ватажок між Татарвою, хто в бога вірує, не даймо. Понад десяток товаришів завернули коней і пустилися тріску виручати. Вони бачили, як тріска вправлявся, рубаючи поганців. Татари роз'їлися мофоси і стали рубати козаків. Небагато їх устигло втекти. Тепер татари пустилися в погоню за іншими. У них були кращі коні. Мустафа заповзявся не випустити ні одного. Козакам стало зле. Татар було чи не триста козаків осталося всього сорок. Вони чекали вже на свою смерть і кожен молився Богу перед смертній годині. Татари згуртувались у продовгасту валку і вже досягали втікачів. Під одним козаком кінь спіткнувся і упав, а бідолашного козака розтоптали татарські коні. Тим часом недоля заходився привітати татар. Він розділив свою сотню на дві частини і поставив їх лицем до дороги, куди мали втікати тріска зі своєю ватагою. Для більшого розгону залишили між собою віддаль 600 ступнів. Татари такі були певні в перемозі, що й не оглядалися вони гнались уперед, мов хорти за серною. Коли наблизились до того місця, недоля дав умовний знак козацтво рушило з місця і в найбільшому розгоні вдарило на татар з обох боків. Залунала козацьке, слава Богу. Татари не були в змозі зупинити коней і гнались одною збитою валкою. Розгорнутися по боках проти напираючого ворога вони й не думали. Козаки настовбурчили свої довгі списи і кололи ними завзято збитих у купу татар. Козаки заховали списи, бо з великого розгону списи прошибали татарські тіла і взялися до шаблюк. Настала така страшна різанина, що її описати годі. Ось і на моїй вулиці свято подумав непорадний і відопняв від сідла свій шовковий інструмент. Аркан фуркнув у повітрі і схопив татарина за шию та звалив із коня. А в мене піде воно швидше, говорив біля нього дід Панас, прицілившись і вистрелявши найдальшого татарина. «Як би та, хто заряджав вам рушницю, каже непорадний, а то я швидше свій шнурок розмотаю. Вороний погнався вихором, а непорадний складав аркан, поки знову не накинув його на голову татаринові. Повторив так Кілька разів багато козаків розпустили теж свої аркани, а деякі стріляли з рушниць, Погром на татар по всій лінії. Непорадний піймав ще одного татарина. Кінь шарпнув, а татарин розняв руки і упав на землю. Татарин устиг розсилити петлю, щоб його не задушила. Над ним стояв уже непорадний із піднятою вгору шаблею. Не забивала мене, козак. Татарин да гроші, много золота, син девлет Гірей, лепетав татарин, заслонюючи себе руками. Непарадний стримався, це був татарський ватажок. На те вказувала його багата одежа. Уставай, гукнув неварадний. Татарин підвівся, а козак зав'язав йому руки і повів між своїх. Битва скінчилася. На побоїщі лежали трупи людей і коней. Козаки погнали з зерканами по степу, ловити поляканих коней без вершників. Поміж козаками їздив на своєму коні недоля, узявшись рукою за бік, де тріска спитав. Він поліг перший», – відповіли козаки. Він стримав на собі цілу татарську навалу. Треба його відшукати. Та його вже знайшли, лежав на дорозі, куди гналися татари, та ледве дихав. Дід Панас уже порався біля нього. У тріскі була порубана голова та поламані ребра і ноги. Сюди приїхав недоля і зліз з коня. Тріска ще дихав, він відкрив очі. Прости мені, брате, я тебе обидив», – сказав до нього Недоля. Аби мені Бог так простив мої гріхи, простогнав тріска. Молітись, братики. Він скопав. Сонце вже заходило і освітило своїми червоними променями закривавлений степ. Козаки та їхні коні так були знеможені, що тепер не можна було гнатися за татарами, що над Самарою кошем стояли. Недоля велів відшукати поранених і зібрати побитих. Щоб їх відтак поховати за козацьким звичаєм. Тепер кожен мав свою роботу: одні збирали козацькі трупи в певне місце, другі копали велику яму, треті відшукали в татар здобич, інші знову пильнували коней. Найбільше роботи мав тепер дід Панас. Закачавши полікоть рукави, він ходив від одного пораненого до другого і перев'язував рани. Коли вже смеркалося і йшла робота, при ватрі і довго вночі, у козацькому обозі ще гомоніло. Козаки, розставивши вартових з усіх боків, закінчували свою роботу. До недолі наблизився непорадний. Пане сотнику, у мене татарський бранець. Чи цей з розбитим носом, чорт його візьми, невеликий тепер із нього Хосен? Ба ні. Я йому обіцяв пощаду, коли правду скаже, обзивається дід Панас. То собі його й візьми. Та в мене є ще один бранець, каже непорадний, якого біса тобі з бранцями було водитися? то якийсь знатний обіцяв викуп. Давай його сюди. За хвилю привели татарина на сотника. Це був молодий і гарний татарин. Одежа на ньому була багата. Як тебе звуть? питає недоля по татарськи. Я Мустафа Ага, син Ібрагіма, ханського, де в Герея, сказав гордо татарин. А я тобі кажу, обзивається один казак, що ти чортів син, а твій магомет і твій хан чортові братами доводяться. Не смій! Я, уре, зневажати його світлість хана ханів, бо він вас усіх переріже, або в полон візьме, крикнув люто татарин і затопотів ногами. А поки ти йому це скажеш, то підеш до твого дядечка в пекло, відрубав козак і брався уже за шаблю. Тихо, гримнув недоля. Не твоє діло, не твій бранець, тихо, не. До сотника приступив молодий гарний козак. Як засвітає, візьмеш десяток козаків і поведеш цього бранця в Лубни та віддаси його панові полковникові, розкажеш усе, що було, та не забудь поклонитися гарненько. Гляди, щоб не втік, та щоб його приставили живого та цілого. Ба а моя виногорода, каже непорадний, це мій бранець. Добре скажи тихо, не панові полковникові, що виногорода прийде козакові Семенові непорадному. Тобі Семена так ліпше, ніж возитися з татарином, мов циганові з ведмедям. Воно і правду заспокоював себе Семен. Він став перелічувати на пальцях, воловодитися з ним, годувати, пильнувати, а ще тобі принаготь голову відриже, докинув хтось із гурту. Ну, прощай, пане Аго, говорить Семен татаринові. Поклонися гарненько твоєму батечкові, ой забув, як його величають, чорт його бери. Та вже ти на мене не серця. воєнне знаєш діло, говорив Семен з повагою, кланяючись татаринові шапкою. Та ще спасибі, що ти мені, а не кому іншому, достався. Усі козаки реготали, аж за боки бралися. Цей татарин для нас вартніше, ніж сьогоднішня перемога, говорив недоля півголосом до діда Панаса. Полковник наказав мені неодмінно дістати якого знатного татарина. Від нього гадає, полковник дізнатися дещо про намір Орди. На те все дивився Павлусь. Він перший раз дивився очима на битву з татарами. Він побачив те, що дідусь йому розказував, і це показалося правдою. Тепер татари не здавалися йому такими страшними, як учора, козаки сильніші. Коли б так було вчора, не вбили б вони дідуся і маму, не взяли б сестру в полон. І в нього вселилася надія, що козаки відіб'ючи і тата і сестру. Та коли це буде, Павлусові бажалося, щоб зараз погналися козаки і розбили татар до решти та звільнили полонених. Про це говорив він із Петром. Так не можна, братику, говорив Петро. Пан сотник знає, що йому робити, і так буде, як він хоче. Потерпімо до завтра. Ониська казав, що татарський кіш невеликий, вони з навантаженими вазами далеко не заїдуть до завтра. Здогонимо. Павло заспокоївся. Він приліг біля Петра при варті, і міцно заснув. У козацькому обозі почали пригасати вогні. Усе стихло, хіба вартові перекликалися. Козаки посхоплювалися, як тільки на світ стало заноситися. Вони помолилися і взялись ховати вбитих товаришів. Яма вже від вчора була готова. Позносили козачі трупи і поскладали рядком. Кожен прощався з товаришем, один козак прочитав над трупами молитву і тепер складали їх на дно ями так обережно, як мати кладе скупану дитину в колиску. Голови понакривали червоними китайками. Біля кожного поклали його зброю, перехрестили і почали, мовчки жменями, насипати землю. Кожний козак укинув бодай грудку землі. Тепер уже яму засипали землею, обкопуючи її довкола, поки не виросла чимола могила. Татар ніхто не ховав, їхні трупи залишили вовкам і воронам. Із цієї битви здобули козаки чимало користі. У татар знайшли багато червінців, талярів, піймали більше сотні добрих коней і зібрали татарську зброю. А непорадний водився зі своїм татарином і так знемігся, що ледве волочив ноги. Мотус віддався в тіло полоненого. Це бачив недоля. Семене та пусти його чортовій мамі. Не маєш кращого діла, як його пильнувати. На базарі його не продаси, бо ми людьми не торгуємо. Непорадний розв'язав йому руки Іди собі, куди хочеш. Татарин кинувся тепер на останки іди і повилизував усі казанки. Він був знову веселий, мов дитина. Я постався з вами, каже, татарин до недолі. Про мене, оставайся, а чи приймеш християнську віру і зречешся свого магомета? Хоч би й зараз, каже татарин, бог один. Дайте йому хлопці, зброю і коня татарського. Татарин радів дуже. Він не надіявся такого кінця і почував себе дуже щасливим. Скочив між татарські коні і знайшов зараз свого, обняв його за шию та став пестити. Кінь пізнав зараз свого господаря. Агов, свати, не руш, крикнув непорадний. Це моя здобич не дам. Татарин і не думав пускати коня. Він вискалив зуби і затиснув кулак. Згода, гукнув недоля. За цього візьми собі два татарські. У похід командував недоля. Прямо на татарський кіш.